Dzień dobry Państwu! Dzisiaj porozmawiamy o pogodzie i o opadach atmosferycznych. Погода – наша сьогоднішня тема. Отож, в небі мами сонце, księжиць і гвязди. Сонце – сонце, гвязди – зірочки і księжиць – місяць. Що стосується опадів атмосферних? Опади атмосферичні. Мами з вами дещ, мами сніг і мами град. Сніг і град. Недармо написавам для вас тен часовник пада. Пада. В українській мові ми з вами говоримо, іде дощ, іде сніг або іде град. Такого дієслова з польськими іменниками дещ, сніг і град не вживаємо. Усе це падає з неба. Отож, дещ пада, сніг пада і град пада. Далі. Яку погоду мами? Latem i jaką pogodę mamy zimą? Latem zazwyczaj ciepło. Świeci słoneczko i słonecznie. Otóż, latem może padać także deszcz. Jeżeli silny, nazwiemy to ulewą. Ulewa albo ulewny deszcz. Zlewa albo zlewowy deszcz. Mamy także słonecznie, słoneczno. A po deszczu мами зазвичай в небі тенче, тенча – це райдуга. Співають птахи, погода повыше зера. Вище нуля зазвичай маємо температуру повітря. Всього ще зелені, і трава, і джева. Таку погоду мами латем. Зараз порозмовляємо о зимі. Зимом. Зимом зазвичай пада сніг. А ежелі пада дуже сніг, назвемо то сніжиця, або заміч, завірюха, хурделиця. В тій замічі мами сніжинки. Сніжинка – малютечка сніжинка, маленька сніжиночка. Якщо йде мова про лопати сніг, назвемо то платок снігу. На жеце мами крем. Кра – крига. А ежелі нагле засвічить слонечко, мами одвіж, відлига. І на дрозі втеди мами говолеч. А самоходи зімо наше трафяють до сніжних засп. А ще повім, що з даху вішов, з дахів будинків висять сопле льодове, бурульки. Отож, отож, щоб більше ще дознати, запрошую, щоб знати більше про погоду і поспілкуватися польською мовою. Щиро запрошую на уроки до компанії Євростаді.